Друзі, файний ранок продовжується. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Мене звати Влад Сокальський. Я вже вкотре із свого робочого місця з дому виходжу на інтерв'ю із цікавими людьми. До речі, в нас зараз на зв'язку чвертьфіналіст проекту «Голос країни» Назар Яцишин. До речі, Назар вчора презентував свою нову пісню «Падаю», фрагмент якої він виконає в нас у прямому ефірі. Отож, доброго ранку, Назаре. Вітаю тебе насамперед із проходом в прямі ефіри. Знаємо, що ти в команді Дана Балана, слідкуємо, вболіваємо. Але розкажи нам більш детальніше про свій нещодавній виступ. Привіт, привіт. Так, дякую дуже за привітання. Нещодавно, а точніше цієї неділі, відбулися нокаути команди Дана Балана з моєю участю. Ну і я виступав там, якщо детальніше, співав неймовірну пісню «Forever Young», яку мені дав мій тренер. І я вдячний йому насправді за цю пісню, тому що я зміг відкритися трохи з іншої сторони. В принципі, теж лірична пісня, як і була, але це були інші відчуття насправді. Це такий хіт всіх часів, напевно. І тут інша місія була. І я сподіваюся, я впорався зі своїм завданням, і я думаю, люди оцінили. Що було тобі найважче під час виступу? Та найважче, напевне, було це зібратися, тому що дуже довгі очікування. Ти довго чекаєш виступу, і мені насправді повезло трохи, що я виступав першим, тому що я не сидів в кімнаті там і не очікував свого виступу, я не встиг перегоріти. І тому я якось зміг зібрати силу в кулак, заспокоїтися. І насправді перед сценою був дуже великий мандраж, але на сцені якось я вгамував себе, і все було спокійно. Правда, я потім через те, що я перший виступав, я поплатився тим, що я скільки сидів і просто переживав, що зараз, от зараз мене можуть просто сунути з останнього крісла. Але це того вартує насправді. А чи вірив ти в те, що пройдеш в прямі ефіри? Ну, як сказати, я дуже хотів, я бачив себе насправді там. Ну і вірив, я вірив в те, що я можу прийти, але це таке шоу, це конкурс, і ти не знаєш, як може зараз повернутися ситуація, тому від мене було насправді круто виступити і всі настанови тренера виконати. А вже, чесно, мало задумувався, пройду, не пройду. Просто головне виступити, щоб потім, навіть якщо не пройти, щоб от класно піти з проекту. З крутим досвідом і з крутим виступом. Тому мало про це думав насправді. Як відреагували на твій тріумф твоя родина та твої друзі? Мої друзі, моя родина просто за мене дуже раді. Вони мене, от частина з них підтримували мене на ефірі самому, та були мої друзі, мама. І їм теж було там не просто сидіти, особливо коли я вже сидів на четвертому кріслі. Я старався на них навіть не дивитися в залі в той момент, тому що це насправді дуже було драматично. Коли це по телевізорі дивишся, це якось важко було. А коли там, це просто ще подвійна така напруга. Але в результаті всі дуже раді, всі щасливі. Коли по телевізорі показали, до того, як я ще сидів на четвертому кріслі, так телефон спокійно, там могло 2-3 повідомлення прийти після виступу. Но тільки як Дан сказав, що він залишається з цією четвіркою, в якій я залишився, це просто, у мене телефон почав розриватися, всі мене почали вітати, хто не знав, звичайно. І всі дуже щасливі, я бачу, що це щиро. І люди підтримують. Люди, друзі, сім'я, родина. Підтримка дуже велика, за що я дуже-дуже сильно вдячний. Дуже цікаво почути, що тобі сказав Дан Балан після виступу, а також, що сказали інші судді проекту про твій виступ. Так, Дан Балан мене насправді хвалив. Він ще на репетиції казав, що все буде окей, не переживай. Я впевнений, що ти виступиш добре. І я спокійно був до його коментарів. Для мене насправді було несподіванкою коментарі Тіни Кароль. Як я тільки побачив, як вона встала після виступу, я почув цю реакцію залу.
Я не можу сказати, що я не був впевнений в собі, але якось, напевно, я не задумувався над цим, типу, от які будуть коментарі, яка буде реакція. Я думав якось над виступом, і коли я побачив таку реакцію, це насправді було просто, це мене емоції розпирали. Це було дуже приємно, особливо від тренерів чути такі хороші слова, коли це тільки позитивні коментарі. Це насправді заставляє задуматися, що треба ще більше, і треба ще більше старатися. Тому тільки так і ніяк інакше. Зрозуміло. А що далі? Коли чекати твоїм шанувальникам твого наступного виступу на проєкті «Голос країни»? Далі в нас плануються прямі ефіри, чвертьфінал, але через цю ситуацію в Україні, в світі, я б сказав, через карантин, прямі ефіри вже перенеслися, дати ми ще не знаємо, це все будуть повідомляти продюсери шоу. Відомо, що ефіри будуть вже без глядачів, я вважаю це в якійсь мірі правильне рішення, тому що це заради нашої безпеки. А так то далі ми готуємося до прямих ефірів. Треба буде голосувати, тож я закликаю всіх людей підтримувати мене. І ми обіцяємо, що будемо вражати. Ми вже готуємося. Правда, в онлайн-режимі, але ми вже готуємося. І будемо запалювати ефіри, хоч і без глядачів, але я впевнений, що це буде круто. Ми також знаємо, що ти нещодавно презентував пісню «Падаю», отож розкажи більше саме про презентацію цієї пісні. Так, 31 березня, у вівторок цього тижня, в мене вийшла моя перша авторська робота. Я є автором слів, мій друг з Львова Міша Питель є автором музики. До речі, гітару в цій пісні прописував тернополянин Юрій Присяжний, який... з яким я двічі був у вас на ефірі ранковому. Пісня про почуття, про те, що зараз потрібно насправді падати не в паніку, а в почуття. Це набагато приємніше, і в зв'язку з такими взагалі подіями останніми, багато сумного, це набагато приємніше. Тож я такий посил людям даю, щоб не зациклювалися тільки на сумному і поганому, тому що є набагато крутіші речі. Тож пісню можна послухати, я закликаю послухати на всіх музичних платформах. Сподіваюся, нам вдасться все ж таки зазняти кліп, тому що в зв'язку з подіями ми мусили переносити всі зйомки. Але я впевнений, що все буде добре і поширюйте, слухайте, оцінюйте, цікавить ваша думка і важлива насправді ваша думка. Круто! Слухай, а заспіваєш нам фрагментик цієї пісні? Так, давай я заспіваю приспів. На жаль, музикантів і музики біля себе немає, всі на карантині. Тож акапельно пісня «Падаю, Назар, я». Падаю, падаю, падаю знову, знову я. Падаю, падаю, падаю знову в почуття. Тебе пригадую, згадую знову, знову я. Падаю, падаю, падаю знову, знову я. Дякую. Дякую тобі. В нас на прямому включенні був чвертьфіналіст проекту «Голос країни» Назар Яцишин.